Дякую за цю розмову. Українцям цікаво, чого чекати від адміністрації Джо Байдена. Зокрема, хочемо почути це від вас, адже ви представляєте республіканську партію, яка була при владі, тоді як Байден – кандидат від демократичної. Що може змінитися? Зокрема, і через ту тривалу паузу, яка, попри підтримку України обома партіями, виникла через скандал з імпічментом Трампа восени 2012-го. Тоді й ви були змушені полишити свою посаду. Найперше, що потрібно розуміти, для американської політики Україна означає дві геть різні речі. Перша, в чомусь Україна стала знаряддям, яке використовували як демократи, так і республіканці під час першого імпічменту. Це питання стало суто внутрішньополітичним. Просто так сталося. Водночас всі розуміють, що Україна – це велика країна, стратегічно розташована, важлива для Європи та Росії, тож всі розуміють, що йдеться про щось вагоме. Тож існує сильна підтримка обох партій щодо територіальної цілісності, суверенітету, економічних реформ, верховенства права, антикорупційних реформ, допомоги у безпековій сфері. Ця двопартійна підтримка була і напередодні імпічменту, і під час, і після, і буде далі за Байдена. По-друге, люди, яких Байден номінує на ключові позиції, дуже добре відомі. Вони дуже проукраїнські, мають досвід в українських питаннях. Тож ви побачите системне продовження підтримки. Є очікування певного прискорення, адже майже півтора роки тривала перерва в активних відносинах, бо Україна була втягнута у внутрішню політику Сполучених Штатів, тож американці були обачними. Яких політик ми можемо очікувати, окрім загальних слів про підтримку? Та й ситуація в Україні змінилася. Це 7 років назад. Під реформами мали на увазі запуск, початок чогось. Нині, скажімо, питання незалежності антикорупційних органів куди складніше. Тож, про які політики може йти мова? Дійсно, на політичному рівні, на рівні самого президента Байдена, пріоритетом буде внутрішня американська політика. А це боротьба проти пандемії коронавірусу, відновлення економіки, подолання расової та соціальної нерівності, зміни клімату. Тобто ті речі, які мобілізували виборців Байдена і важливі для демократичної партії. Саме туди Байден направить більше своєї енергії. Тоді як зовнішньою політикою займатиметься уповноважена фахова команда. Не думаю, що сам президент Байден буде настільки присутнім у питаннях України, як це було за його віцепрезидентства. Ви побачите дуже активну команду в Держдепартаменті, Раді безпеки та Пентагоні. Але ви також праві, що 7 років реформ, або ліпше сказати 20, а чи навіть 30 років, не призвели до того, що Україна остаточно стала успішною демократією і сильною економікою, інтегрованою в економіку ЄС. Це зміни, які ще мають статися. На яку б допомогу Україна не розраховувала від США, ЄС, МВФ, ніхто не зробить за українців те, що вони мають зробити самі. Тож питання залишається. Найважливіше зараз мати чіткий фокус Офісу Президента України і Верховної Ради, щоб змінити систему і підтримувати демократичні інститути, ринкові реформи, економічні механізми, які запускають економіку з умов домінування верховенства права та незалежну судову систему. Після того, як ви пішли з посади спецпосланника США щодо України, на зміну на цю посаду нікого не було призначено. Чи потрібна така позиція і чи буде створена знову? Гадаю, потрібно насамперед саме функція, роль. Її завдання – працювати у Вашингтоні і домагатися політичного консенсусу всередині США, координуватися з союзниками – Німеччиною, Францією, Великобританією чи такими країнами, як Швеція, державами поза межами ЄС, як от Канада, бути публічним адвокатом України, говорити про неї тут у Вашингтоні та іноземних медіа. Всі ці речі потрібні, і це не може бути лише посол США в Україні. Ця роль інша, тож треба людина саме в американській столиці. Питання, чи це має бути окрема людина, для якої це єдина функція, як це було для мене, чи це частина роботи заступника помічника держсекретаря з Європи, як, скажімо, це робила свого часу Вікторія Нуланд. Це має бути частиною завдання такої особи, бо все це потрібно робити. Останнє, що я знаю, адміністрація Байдена не планує призначати окрему людину, а радше дати цю відповідальність людині з існуючою посадою. Але ми не знаємо поки що цього точно. Щодо війни з Росією, ми не можемо говорити про якийсь прорив у переговорному процесі.
Однак вже після того, як ви пішли з посади спецпосланника, відбулася зустріч президентів Зеленського і Путіна у Парижі. Про чималу кількість речей так і не домовилися, однак є тривале перемир'я. Кількість обстрілів суттєво менша, як і кількість загиблих українських військових, якщо порівнювати з позаминулим роком. Але політичний процес в глухому куті. Якою може бути поновлена роль Сполучених Штатів в тому, щоб чогось досягнути? Бо саме в питаннях конфлікту Вашингтон був відсутній, принаймні публічно. Як ви загалом оцінюєте зараз переговорний процес на Донбасі? На жаль, я змушений погодитися, що конкретно щодо врегулювання конфлікту на Донбасі США були відсутніми більше року. Це нещасливий наслідок імпічменту. Він не змінив політику США, але змінив американську залученість. Роль Сполучених Штатів загалом – це висвітлювати весь процес, забезпечувати підтримку в тому числі і Європи, і створювати умови, за яких Путін таки схоче вирішити існуючі проблеми. Наразі я не думаю, що він це робить. Це для нього не надто гострий конфлікт, який є способом тиску на українську владу, щоб віддаляти Україну від Європи. Чим довше це триває без наслідків, тим меншу ціну він за це сплачує. Завдання Сполучених Штатів – постійно доводити, що Росія платить ціну за свої дії, і та ціна зростає. А отже, є привід домовлятися про щось інше. Головна роль лишатиметься за Францією і Німеччиною. Залучення Америкою конкретної людини може змусити США якось впливати на Росію. Коли ви були на своїй посаді, існувало чимало розмов, що м'яч на українській стороні. Україна має зробити те і все. За цей час риторика і деякі дії Києва змінилися. Збудовано той самий міст у Станиці Луганській. Однак все одно з боку Росії нічого, жодних поступок. Чи можливо тоді вся стратегія мінського процесу має бути згорнута, перевинайдена? Ви праві, що постійно існувала така тенденція, зокрема з боку Європи, що обидві сторони мають погодитися на компроміс, ніби є рівна відповідальність сторін. Я завжди був прихильником позиції, що війна точиться винятково на українській території. Ніяких боїв на території РФ немає. Україна не захоплювала Росію. Це Росія загарбала українські території, конфлікт триває на них. Вогонь порушують переважно із боку, який контролює Росія. Україна ж просто реагує і у більшості випадків не починає стріляти сама. Тоді як всі перераховані вами позитивні кроки України не вплинули на поведінку Росії, не принесли мир. Звісно ж, це призвело до поліпшення гуманітарної ситуації, як, скажімо, для міст жителів Луганщини, які можуть тепер безпечніше пересуватися. Відведення військ зменшило кількість обстрілів і випадків порушення припинення вогню. Зрештою, торік загинуло менше українських військових, та структурно конфлікт не змінився. Тож потрібно, щоб Сполучені Штати повернулися до розмови, але й Німеччина та Франція максимально чітко сформулювали відповідальність Росії. Вона веде війну, контролює сили на українській території. Її відповідальність – досягнути мир. Я таки думаю, що якби ми були більш об'єднані в тому, що роблять союзники, є шанси, що РФ звертатиме на це більше уваги. Міністерство фінансів Сполучених Штатів ввело санкції проти українських політиків, звинувативши їх в намаганні втрутитися в останні вибори президента США. Йдеться, зокрема, і про чинних депутатів, як-от Олександра Дубінського, справлячої про президентської партії «Слуга народу». Коли ви працювали в Україні, чи зустрічалися з людьми, проти яких зараз було введено санкції? Чи мали формальні або неформальні контакти? Чи ті намагалися зв'язатися з вами? Той самий Андрій Деркач, екс-прокурор Кулик, Андрій Теліженко? Ні, я ніколи з ними не зустрічався. Під час слухань щодо імпічменту я зазначив, що в Україні я зустрічався з представниками різних політичних сил. Зокрема, тих, що орієнтуються на Росію, чи національно орієнтованих, але не з цією групою людей. Це ж ми не розуміємо, а що США, як союзник України, очікує від неї? Що мала б зробити наша держава? Україна – партнер, який воює з Росією, а її політиків, які намагалися втрутитися в американські виборчі перегони, підозрюють в роботі на Кремль. Якою може бути реакція України? Як це працює? Адміністрація Байдена дійсно має подумати, що з цим робити. З одного боку, це виглядає природно. Якщо США будуть санкції проти певних осіб, чи не мають бути відповідні дії з боку України?
Думаю, що це те, на що і Байден, і українська влада мають звернути увагу. Водночас є ширша картина. Ми не хочемо бути скутими цими внутрішньополітичними суперечками у США, спробами вплинути на наші вибори, які так чи інакше мають стосунок до України. Не це пріоритет стратегічного порядку денного, бо справжнє значення мають незалежність і суверенітет України, її безпека, реформи, добробут та інтеграція до європейських і трансатлантичних інституцій. Це важить більше для країни і населення. Структурні реформи, я зазвичай говорю про демонополізацію та антитрастове законодавство, яке може нарешті зменшити ту роль, яку конкретні бізнесмени грають в українській економіці, зменшити їхній контроль над певними сферами. Це вичищення корупції з судової системи, ну і зрештою її подолання. І ось такий позитивний порядок денний має більше значення для США, ЄС, МВФ, звісно, у співпраці з Україною. Не хочеться, щоб нас відволікали ці сварки, які важливі, але не ведуть нас у правильному напрямку. Ви тривалий час уникали коментарів щодо перших слухань щодо імпічменту Дональда Трампа, як і багато американських депутатів, аби це не вважалося втручанням у вибори. Тож ставлю це питання зараз, прочитавши ще тоді ваше листування з адвокатом Дональда Трампа Джуліані. Чи ви зверталися тоді до державного секретаря Помпео з попередженням, що цей паралельний неофіційний канал комунікації, зокрема усі спроби адвоката Дональда Трампа комунікувати з вами, ставлять під загрозу офіційні дипломатичні відносини, якими займається посольство США в Україні? Якщо так, якою була відповідь держсекретаря? Зрештою, це і сталося. Ви пішли зі своєї посади, і загалом відносини України і Сполучених Штатів через відсутність дипломатів уповільнилися. Я все ж думаю, що це неправильне розуміння. Неправильний опис того, ніби існував якийсь паралельний неофіційний канал комунікації. Пан Джуліані сам по собі, він не окремий канал комунікацій, а приватна особа, яка просуває власні інтереси. І що зробив я? Дав знати держсекретарю Помпео, що у нас виникла проблема, бо те, що Джуліані переповідав президенту США про президента Зеленського, його нову команду не відповідало дійсності. Не точне. І це таки повпливало на сприйняття президентом України. Я казав, що ми маємо вирішити цю проблему. Треба, щоб ухвалення дипломатичних рішень щодо військової допомоги, реформ, запрошення президента Зеленського до Білого Дому базувалося на фактах. Держсекретар Помпео повністю на це погодився і був радий, що я намагався вирішити цю проблему. Зрештою, як ви зазначали, це було взято до уваги Конгресом і сталося питання розгляду під час слухань щодо імпічменту. Відтоді вже не можна було продовжувати нашу роботу. Почався великий медіацирк, що тривав з вересня 2019 до кінця лютого 2020. Неймовірно довго. Але на весь цей час через увагу медіа усі питання щодо співпраці з Україною були відсунуті убік. Чи могли б ви не занурюватися так глибоко в цю комунікацію? Скажімо, не відповідати на повідомлення Руді Джуліані у месенджерах WhatsApp, не мати неформальної комунікації з послом Сонлендом, уникати певних дій. Скажімо, посол Сполучених Штатів Тейлор сказав, що особисто він не зустрічався з Руді Джуліані, коли той був у Києві. Чи могли б ви цього всього не робити? Я думаю, це було б безвідповідально з мого боку. Знати, що є суттєва проблема, і не спробувати її вирішити. Значить, не виконувати моїх обов'язків спецпредставника. Я думаю, це дуже добре, що дійсно цим не займався посол Білл Тейлор. У нього інша роль, як посла США в Україні. Але це таки була моя робота, як спецпредставника. Як ви вважаєте, зрештою, чи вимагав Трамп послуги від президента Зеленського? Ні, це знову непорозуміння. Я не думаю, що жодне зі свідчень вказало на це. Для того, щоб щось вважати послугою, має бути розуміння обома сторонами, що це так. Коли виникла затримка з наданням військової допомоги аж до кінця серпня, ми не говорили Україні. Ви маєте зробити те і те. Навпаки, ми не хотіли, щоб це так звучало. Прагнули вирішити це питання як проблему уряду США, а не українську. Коли питання про допомогу
чого постало у медіа, ставилися питання мені. А я запевняв, що не треба про це турбуватися. Україна не мусить нічого робити. Ми вирішимо це самі. І ми це зробили. Тому називати це послугою, терміном «квід про кво» – спрощення. Це був складний процес ухвалення рішень у Вашингтоні. Так, у президента могла бути власна мотивація. Але ми вирішували це питання як внутрішнє і зробили все правильно. Чи можете допомогти українцям зрозуміти, що сталося під час штурму Капітолію прихильниками Дональда Трампа? Яке значення цієї події для Сполучених Штатів? На що вона вплинула? Особливо після того, як Конгрес проголосував за другий імпічмент президенту. Моя особиста думка, ми досі розбираємося з деталями, як саме і що відбулося того дня. Президент Трамп хоче зберегти підтримку руху його послідовників, протестного руху «Америка понад усе», популістичного, націоналістичного спрямування, націленого проти інституцій. Попри те, що він програв у виборах, він хоче, щоб цей рух існував. Можливо, заради того, щоб знову балотуватися на виборах, але головне, щоб залишатися в політиці. Ідеї Трампа і цей рух підтримують геть різні люди. Деякі з них готові вдаватися до насильства, радикальні у своїх поглядах, виходять за межі того, що підтримує президент Трамп. Закликаючи людей до Вашингтона, називаючи вибори викраденими, президент Трамп дав платформу людям, які є ще радикальнішими, і вони скористалися цим. Я думаю, що поліція, яка працювала в Капітолії, діяла загалом добре. Я не з тих, хто її критикує. Так, вони не очікували таких дій, мали бути більш підготовленими. Але добре, що вони і не застосували надмірного насильства. Нам було соромно за те, як поліція Вашингтона застосувала надмірну силу проти учасників протесту Black Lives Matter влітку. Тому, я сподіваюся, були зроблені висновки, і надмірна сила не була застосована. Зрештою, поліція поновила контроль над Капітолієм через кілька годин з мінімальним застосуванням сили. Зараз ми підходимо до інаугурації 20 січня. У місті неймовірна кількість силовиків, тож вкрай мало шансів, що ви побачите якесь насильство.